Цікаві факти. Час – дуже просте і водночас надзвичайно складне поняття. Філософи і науковці тисячоліттями намагаються зрозуміти і пояснити це абстрактне явище. Куди ж усе-таки йде час? А можливо, це ми проходимо? Час протікає швидше для вашої голови, ніж для ваших ніг. За умови, що ви стоїте. Згідно із теорією відносності Ейнштейна, чим ближче ви перебуваєте до центру Землі, тим повільніше йде час. І це було виміряно. На вершині гори Еверест рік буде приблизно на 15 мікросекунд коротшим, ніж на рівні моря. Реальна тривалість доби насправді не 24 години. Ми вважаємо цілком очевидним, що тривалість доби становить 24 години, або час, витрачений Землею на повне обертання навколо себе. Насправді це не зовсім так. Фактичний вимір доби становить 23 години 56 хвилин. Однак це значення може бути збільшеним через місячне тяжіння або інший чинник кліматичного походження. Кожен наступний день завжди довший. Коли динозаври населяли нашу планету приблизно 230 мільйонів років тому, тривалість року становила 370 днів. Чому сьогодні рік скоротився до 365 днів? Щоб зрозуміти це, необхідно знати, що обертання Землі піддається постійному уповільненню через місячну гравітацію. Місяць став своєрідним гальмом, подовжуючи день на Землі на 1,7 мілісекунди за століття, змушуючи Землю обертатися повільніше. Саме через це дні стають довшими. Все, що ми бачимо, це по суті минуле. Оскільки світлу потрібен час, щоб дістатися до наших очей, усе, що ми бачимо, це вже минуле. До прикладу, ми бачимо сонце таким, яким воно було 8 хвилин тому. Саме стільки часу необхідно світлу, щоб дістатися від сонця до землі. Якщо раптом сонце зникне, то ми помітимо це тільки через 8 хвилин. Чим швидше ми рухаємося, тим повільніше протікає час. Відповідно до законів фізики, ви будете старіти повільніше, якщо будете подорожувати дуже швидко. Якби ви полетіли із Землі до зірки Сіріус зі швидкістю 99% швидкості світла, а потім повернулися назад, ви б на момент прибуття були старші на 2,5 роки. Але люди на Землі б постаріли б на 17 років. У майбутньому час може зупинитися? Далекі галактики рухаються швидше, ніж прилеглі. Астрофізики вважають, що Всесвіт прискорюється в міру свого постійного розширення. Теорія, яка пояснює цю загадкову силу, відома як темна енергія. Але іспанський фізик запропонував альтернативну гіпотезу. Він вважає, що більш віддалені старі галактики рухаються швидше, ніж найближчі, бо у минулому час протікав швидше. Якщо він має рацію, то через кілька мільярдів років все буде заморожено, як миттєвий знімок назавжди. Як дізнатися, на якій відстані від вас гроза? Підрахунок секунд між спалахом блискавки і звуком грому може сказати вам, наскільки далеко насправді знаходиться гроза. Затримка в 3 секунди означає, що гроза бушує на відстані приблизно 1 км від вас. І це можливо завдяки затримці звуку, який утворюється при ударі блискавки. Саме тому ми завжди спочатку бачимо спалах блискавки, а потім чуємо гуркіт грому. Особливо це помітно, коли гроза лютує від нас за декілька кілометрів. Ось так, друзі. Тому дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте подобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже-дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.